вся в рисках і квітках. Красунців несу я, їх славлячи у вінках. Мене кладуть на свято на пишному столі, щоб моїм убранством пишалися малі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. І знову все на повні груди дихнуло збуджене життя. І кожне серце чує чудо, і світ увесь неначе храм. Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес, Христос воскрес, лунають дзвони, і спів воістину воскрес. Гарна писанка у мене, мабуть, краще їй нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих, і дрібнюсіньку ялинку, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, та як 6 закінчила, тато мовив: «Молодець! Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата 2 ще кращі напишу». Перше сонячне проміння щедро землю зігрівало, про Христове воскресіння знову людям нагадало. Серце радість наповняє, бо цей ранок незвичайний. Вся природа сповіщає про чудовий день пасхальний. Все проснулося, воскресло, скрізь ми бачимо яклини, і летить в блакить небесну пісня радісна пташини. Подивися, мій народе, все радіє і співає, вся навколишня природа свого Бога прославляє. Це величне, славне свято, хай від кожної людини зазвучать пісень багато і на нашій Україні. З першим сонячним промінням славу Господу віддайте, в дивне свято Воскресіння гарну пісню заспівайте.